Мій Боже, мій тату, небесний чаю, чи добре вину з твого краю, що ворог робить у моїй країні потоки крові, сльози дитини. Мій Боже, мій тату, чи добре чути, як рвуться бомби, як плачуть люди. Як мама кличе свою дитину, її шукає у хмарах диму. Мій Боже, тату, душі тривога, а як тривога, завжди до Бога. Та я молюся тобі щодини за моїх рідних і Україну. Мій Боже, тату, тобі розкажу, як мені темно, як мені страшно. Коли я бачу неспокій мами, вона втирає сльозу руками. Мій Боже, мій тату, і спаси світу, до тебе линуй на кращий дід. Життя віддали за Україну, за свою землю, за свою дитину. Сьогодні, Боже, гула сирена, летіла бомба, вона скажена. Хотіла Божому на дім попасти, та ти зберіг нас і не дав пропасти. Мій царю, Боже, сховай нас, тату, від злого вбивці, народу ката. Закрий руками нашу країну і підніми наш народ з руїни. Я знаю, Боже, ми непокірні, тебе не чули, були невірні, і досі видно гріхів багато. Пробач нас, Боже, пробач нас, тату. Спасибі, Боже, за тишу в домі, що маю їсти і не знаю втоми, та плачуть діти у іншій хаті. Нема де більше їх маму і тата. Мій Боже, тату, тебе я славлю, бо ворог сильний, та ми незламні. Але забрала війна багато, а що там далі, тобі лиш знати. Мій Боже, тату, тебе благаю про мир і спокій в моєму краю, бо нам чужого не треба, Боже, але й свого віддати не можемо.